Добрий день. Я гралася зі своїм ведмедиком і чомусь у нього переламалася ручка. Травматолог лікує не сам, просить Юлю допомогти. Дівчинка каже, лікарів боїться, відколи її вперше зробили укол. Однак із цікавістю береться за інструмент. По-моєму, треба перев'язати ручку, щоб вона зрослася. Всі страждання пацієнтів у цій грі випали ведмедикам. Дітлахи – їхні турботливі батьки. Ну а практикують сьогодні медики майбутні – студенти. Ти була стоматологом? Як він тобі дивився? Так. Отак, давай дивись там ведмедиків. Саме до них, найстрашніших з лікарів, тут найбільша черга. Тому стоматологів двоє. Хоч дітлахи всі як один зізнались, власні зуби лікувати дуже бояться. Вони беруть, лікують ведмедика і починають прирівнювати це до себе. Але коли дитина уявляє себе лікаря, вона розуміє, що її пацієнт сидить, не боїться, гарно відкриває ротик. Дитина перестає боятися. Так, за словами студентів-медиків, вони намагаються виховувати своїх майбутніх пацієнтів. Адже страх перед білим халатом, кажуть психологи, родом із дитинства. Дошкільний укол, невічлива лікарка, болюча процедура. У кожного другого малюка на руки закарбовуються в пам'яті. І надалі підсвідомо, мало не кожен медик сприймається як ворог. Страх перед лікарями, він може бути виражений і от плачем дуже довгим. Дитина просто виривається від батьків з рук, може тікати. Але найгірше це те, що батьки відкладають внаслідок цього похід до лікаря, і стан, в якій дитина є, він може загостритися. Батькам, запевняють фахівці, також корисно спостерігати за грою своїх діток в лікаря. Мовляв, про що в житті малеча змовчить, проте бавлячись неодмінно розкаже, зокрема про свій тілесний біль. Дівчинка 7 років прийшла до нас і от гралася з ведмедиком і сказала, от ведмедику потрібно зробити іригоскопію. Якщо б вона не пережила цього самого, вона б не знала навіть, що це таке. А от це нам показало, що діти проєктують свої проблеми на ведмедиків. Юлин ведмедик незабаром знову буде здоровим, дівчинка також. І хоча з травматологами вона сьогодні зіткнулася вперше, каже, вже не боятиметься. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, ТСН, 1+1.